Добрий день. В ефірі City News. Сьогоднішній огляд дніпровських медіа ми почнемо з того, як висвітлювалася ракетна атака на Дніпро, яка сталася цього тижня. Перша – від моменту влучання російської ракети в багатоповерхівку на набережній Перемоги. У середу, 25 січня, пізно увечері, сайт телеканалу «Д1» повідомив, у Дніпрі прогриміли вибухи. У Дніпрі було чутно звуки вибухів, повідомляють журналісти телеканалу «Д1». Їх пролунало щонайменше три. Після вибухів видно заграву та задимлення. У місті та області триває повітряна тривога. Залишайтесь в укриттях, повідомив сайт. На ранок стало відомо, окупанти вдарили по промисловому підприємству у Дніпрі. На щастя, обійшлось без жертв. Пізніше «Д1» додав, вночі сили ППО збили 5 шахедів на Дніпропетровщині. Та у четвер зранку усе повторилось. З'явилося повідомлення, мешканців Дніпропетровської області попереджають про загрозу ракетних ударів. Після цього у Дніпропетровській області застосовуються екстрені відключення світла через загрозу ракетних ударів. Однак, на щастя мешканців Дніпра та області, на цей раз російські ракети оминули Дніпропетровщину. Д1 проінформував, масована атака по Україні, ППО знищила 47 із 55 російських крилатих ракет. 20 із 47 знищених ракет збили в районі Києва, йшлося у новині. Через масовану російську атаку у Дніпрі та області продовжили діяти екстрені відключення світла. Трагедія 14 січня досі нагадує про себе. Зокрема, цього тижня місцеві медіа сповістили про візит на набережну Перемоги Верховного комісара ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Будували на другий день вже. Ось з цієї сторони ми підемо туди, в двір, то там видно. I don't have many words to comment this. I am very sad for the 46 people that have died, including children, for the 46 people that have been killed. На цих кадрах помітно, що Філіппо Гранді супроводжує голова облради Микола Лукашук, ані очільник обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. Про відставку останнього дніпровські медіа повідомлять вже наступного дня. Але, вочевидь, під час візиту комісара ООН звільнення було вже вирішеною справою. Кирила Тимошенка звільнено з Офісу президента. На черзі голова Дніпрова Різниченко, повідомили лідця зранку 24 січня. У телеграм-каналах вже з'явилася інформація, що на місце Різниченка можуть призначити голову обласної ради Миколу Лукашука, йшлося у повідомленні. Того ж дня стало відомо, що таки звільнено голову Дніпропетровської ОВА Валентина Різниченка, про що оперативно повідомило видання «Дніпровечірній». А лідця наступного дня дали розлогий матеріал про діяльність Валентина Різниченка на посаді очільника Дніпропетровщини, причому як під час цієї каденції, так і попередньої. Стаття «Дежавю» починається словами. Першим покровителем Валентина Різниченка був заступник голови адміністрації президента Порошенка Віталій Ковальчук. Другим – заступник голови Офісу президента Зеленського Кирило Тимошенко. Третього не дано? Незважаючи на гучні відставки на всеукраїнському та обласному рівнях, дніпровські медіа цього тижня не залишали поза увагою і міську владу. Так, ті ж лідця присвятили чергову публікацію меру Дніпра Борису Філатову, в заголовок якої винесли цитату Бориса Альбертовича «Спіймаю, падло, та мобілізую». У Філатові знову заговорив «руський барін», хоча й українською. Матеріал присвячений тому, як… Цитую, міський голова Дніпра Борис Філатов розлютився через побачені у Фейсбуку докори дніпрянці за російськомовність її прокльонів на адресу рашистів через ракету, що прилетіла у житловий будинок. Зокрема, Борис Альбертович одному з коментаторів свого посту у Фейсбуці заявив «Спіймаю, падло, та мобілізую». А що, мобілізація – це в компетенції міського голови? Не військомати, а Борис Альбертович відправляє у військо. Він вирішує, коли, кому і за що. Саме за що? Тобто за якусь провину. Отже, в розумінні Філатова потрапити на передову – це штрафна санкція?
задається питанням автор матеріалу. А от сайт газети «Гаражанин» звернув увагу на те, що на сесії Горсовєта Дніпра 25 января вновь ізмінилась гранична численность городських чиновників. Всього їх сьогодні в городі 2292 чоловіка, мінус 71 работник на хозрасчеті, плюс 237, не имеющих статуса работника местного самоуправління, йдеться у публікації. Втім, автор матеріалу, на жаль, не вказує, так, збільшилася після прийнятого рішення гранична кількість чиновників, чи навпаки, зменшилася. Таким от в інформаційному плані різнобарвним і разом з тим напруженим був цей тиждень. А про наступні події і те, як їх висвітлювали дніпровські медіа, ми поговоримо вже за 7 днів. До зустрічі!